Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грипончук і наразі говоримо про таке. Антимонопольний комітет України перевіряє, чому злетіли ціни на яйця. Сьогодні про це ми говоримо з економічним експертом Михайло Крапівко. Вітаю вас, пане Михайло. Доброго дня. Давайте глядачам пояснювати, чому яйця по 70 гривень, такого не було. Чому яйця по 70 гривень? Для цього є декілька об'єктивних таких причин. Наприклад, це вартість національної валюти. По-друге, це обсяги виробництва. Вони спочатку такої масової агресії у нас значно скоротилися. Закрито багато птахофабрик. По-третє, це вартість енергоресурсів, їх дефіцит. Четверте, це логістика. І п'яте, втрата ринків збуту. Ну, от так, якщо тезисно. Тепер давайте розбиратися з кожним окремо. Ну, вартість валюти. Прошлий рік, цей період, це було десь в районі 25-27 гривень за долар. Зараз 41-42. Як в минулому житті. Ну, це і було минуле життя. Зараз 42. Тобто ми маємо удвічі підвищення. В прошлому році птахівництво взагалі в цінах орієнтувалося на іноземну валюту, тому що багато ринків було за кордоном. Це була продовольча програма, така як Африка, інші регіони, куди поставлялось багато продукції, і ціни рівнялись на євро. В цьому році у нас логістика порушена. Порти не працюють, птахівництво очікувало, що їх включать до продовольчої програми на рівні з зерном, але цього не відбулося. І сьогодні ці ринки втрачені для птахівництва. Слідовательно, як наслідок, втрачен дохід. Тобто у нас був великий експорт яєць. У нас був великий експорт курятини, яєць. Всього. Третє, до чого ми дійшли, це вартість енергоносіїв. Вони теж значно здорожчали і по відношенню до валюти, і на усіх мірових ринках. Якщо у прошлому році вартість газу, наприклад, була десь 200-300 доларів за 1000 кубів, то сьогодні вартість газу, ну, зараз вона припала, але вона досягала відмітки 3,5 тисячі доларів за 1000 кубів. Зараз вона десь 1800-1500 доларів. Ну, це ніяк не 200 доларів. Далі йдемо. Вартість логістики. Залізниця відпала. Морський транспорт відпав, авіація відпала, маємо тільки автомобільний транспорт з здорожченим паливом. Так, і тепер останнє, це у нас втрата виробництв. Значна кількість виробництв знаходилась на сьогодні окупованій території та була під окупацією, хоч і незначний період, але поголов'я там було знищено. Тому що очікувалася екологічна катастрофа. Тому виробництво значно знизилось. Ну і останнє, то, що не перелічив на початку, це очікувані ризики. Якщо на початку агресії, десь лютий-березень, влада йшла на поступки до бізнесу, знижала податкове навантаження, то зараз податкове навантаження зростає. Крім цього, є багато інформаційних привідів для підвищення ризиків бізнесу, таких як повернення, збільшення податків, акциза на паливо, ПДВ на паливо, очікування збільшення податкового навантаження, таке як пропонується збільшити вдвоє військовий збір і так далі. Ну і на останнє, і це все якби закладається у ціну. І на останнє, це зменшення платежеспособного попиту у населення.
Ну от вам весь букет. Здавалося б, що саме на Дніпропетровщині такі промислові підприємства, де виробляються, власне, яйця? Це Аріель, це Нікопольська птахофабрика є. Але якщо ми повертаємось до початку нашої розмови, до розслідування антимонопольним комітетом, є декілька ознак, так сказати, монопольного зговору. В чому вони? Вони в тому, що одночасно усіми суб'єктами піднята ціна. Но це, так сказати, ціновий зговор у часі, але це не означає, що підвищення не мало засад, не мало підстав. А просто чомусь саме яйця так вирізняються поміж інших продуктів? Вони тривалий час очікували, що їм відкриється продуктовий морський коридор. Тому вони стримували ціни. Також мені відомо про таку тезу, що деякі власне підприємці вирішили фактично повирізати курей і відразу їх здати отримати гроші, адже завжди є ризик якогось прильоту, який відразу знищить все. Це по-перше, по-друге, у разі, скажімо, окупації чи чогось іншого, це загроза екологічної катастрофи. І на самому початку збройної агресії, масової збройної агресії, іменно за цим принципом і вирізали поголов'я, щоб не було екологічної катастрофи, бо якщо працівники евакуюються, хто буде вигрібати помет? А це кислота, яка попадає в ґрунтові води, яка травить усе, що можна. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи якось може на цю ситуацію з цінами на яйця вплинути антимонопольний комітет? Навряд чи. Він, як завжди, випише декілька штрафів в мільйонах, суб'єкти подадуть до суду, цим все і закінчиться. Ні антимонопольний комітет повинен втручатися, повинен втручатися законотворець. Якщо це такий критичний продукт масового щоденного споживання, то, мабуть, слід розглянути якісь компенсатори для виробників, якісь гарантії, якісь програми лояльності. Знизити навантаження, надати додаткові якісь гарантії, забезпечити інші ринки. Ну, зерно забезпечили ринок, чому не забезпечити такий же ринок через ті ж самі інструменти? А доречно буде, на вашу думку, тут мораторій? І це буде компенсатор. Вони будуть отримувати валюту, і вони під ці, скажімо, власні зобов'язання приймуть на те, що вони не будуть підвищувати ціни на внутрішньому ринку. Вони і так довго тримали ціни. Пане Михайло, а чи доречно буде в цьому разі, наприклад, мораторій на ціни? Мораторій призведе лише до дефіциту. Так, виріжуть поголов'я, заморозять і будуть чекати. Чи очікувати ще більше нам зростання на ціни на яйця? Ми маємо очікувати поступового зростання на усі продукти харчування. Тому що, як я вже казав, є значний обсяг інформації, яка підвищує підприємницькі ризики. Зверніть увагу на те, що більш 10 тисяч підприємницьких об'єднань та таких провідних підприємців України підписали петицію щодо звільнення голови податкового комітету Верховної Ради персонально. Але влада не відреагувала, він продовжує ту ж саму політику. Пане Михайло, ще раз хочу уточнити, от за вашим прогнозом, за вашою оцінкою, чи будуть яйця коштувати 100 гривень перед Новим роком? Може. Може і таке буде. Така вірогідність є. Я не можу спрогнозувати, з якими заявами вийде пан Гетманцев перед камерами.
наступного разу. А кожна його заява – це та інформація, яка впливає на оцінку ризиків підприємцями. Це зрозуміло. Скажіть, будь ласка, от, щоб ви порадили нашим глядачам, можливо, купувати більше продуктів саме на базарах, там же дешевше, наприклад, яйця, в ну, селах дешевше. Незначна різниця. Ну, я чула, 40-50. Скажу так, ні, таких цін вже немає. В області є. Ні, в області, може, є, в Дніпрі немає. Так, в Дніпрі немає, звісно. Так. От в суботу я був на базарі, скуповувався. Яйця, отборка 65. Но, якщо раніше фермерські яйця коштували дорожче, отборки той же, суперотборка 70, а фермерські цього разу 63. Уже фермерське яйце дешевше, ніж птахофабрики. А м'ясо курятини при цьому трошки здешевіло? М'ясом інша історія. З м'ясом інша історія. По-перше, м'ясо курятини не може досягати ціни говядини чи свинини. Яловичини чи свинини. Не може. Воно тоді не буде мати попиту ніякого. Тому ціна на м'ясо стримує ціну на птаху. Зрозуміло. Чи будуть питання? Так. Будь ласка, в мікрофон. Скажіть, як ви вважаєте, протягом якого часу буде така ціна? Ну, по-перше, це залежить, я опять же скажу, від влади. По-друге, це залежить від ЗСУ. Ну, я не очікую стрімких якихось підвищень. Я очікую зараз плавного такого стриманого росту, ну, до нового року десь процентів на 10-15. Це мої власні очікування. Дякую вам. Я нагадую, що ми спілкувалися з економічним експертом Михайло Крапивко. Сьогодні був в наших гостях, говорили про ціни на яйця, власне, чому зросла вартість і яку вартість нам очікувати до нового року. З вами була Анна Грабанчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».